Немає конкретного переліку реформ, яких потребує Україна, бо модернізація необхідна в дуже багатьох сферах, каже український журналіст Вахтан Кіпіані. В Грузії реформи були верхушечні. Тобто еліта політична, президент, прем'єр і так далі, вони згори спускали реформи без запиту суспільства. В Україні ситуація інакша. Суспільство хоче реформ, готове затиснути пояси, готове більше працювати, але влада не готова відмовитись від корупційних практик, від популізму. Тому треба обов'язково спуститись на рівень нижче і говорити про дуже конкретні речі, бо Україна потребує змін практично в будь-якій сфері. Друзі, я буду казати відверто, вона легша до реформування, бо вона менша. І друга річ – це те, що в неї не було такої великої кількості прив'язаної економічних зв'язків, які справді має Україна, або принаймні частина її різних порівнянні з прив'язкою до Росії. Відповідно, тут треба було, знаєте, будь-які реформи є дві складових успішних. Це коли верх хоче і не ти хочуть. І ці речі вони між собою поєднуються. Про те, який досвід у реформуванні Грузії може використати Україна, говорили в програмі «Межа правди» впродовж години. Автор і ведуча програми Юлія Винокур нещодавно повернулася з прес-туру до Грузії. Медіапростір Грузії, роль незалежних ЗМІ у період реформ та безпеки журналістів по програмі UMPP, партнерства у галузі мас-медіа в Україні. Було багато офіційних та неформальних зустрічей з грузинськими колегами, каже Юлія Винокур. Учасників прес-туру приймали в посольствах України та Сполучених Штатів Америки в Грузії, а також зустрічалися з президентом Грузії. Мене, наприклад, дуже вразило вислів молодих людей, грузинів, тбілісі про те, що найбільші реформи, які відбулися, це реформи в головах людей. От про що вони сказали. Тобто можна і потрібно реформувати економіку, і освіту, і медицину, і вони далі продовжують це робити. У них є проблеми, бо так як я от для себе порівняла Тернопільщину, де немає промисловості, розумієте, так і в Грузії немає. Тобто велике безробіття все-таки, ну як велике, значна частина безробіття, так. Люди їдуть і в ту ж Росію, в Україну і в інші країни. Тобто є питання, є проблеми на фоні там зремонтованих доріг і так далі. Але оці реформи в головах, які відбулися за цей час. Як на мене, це найважливіше надбання. Кожен з нас до реформ повинен відноситися не так, що держава це повинна зробити, а як ми повинні це зробити разом. Кожен з нас, як може долучитися. В Україні зараз відбувається унікальна реформа, коли Україна показує, що це можна, може держава з народом об'єднатися, це, власне, як люди допомагають військовим. Україна переживає унікальний момент, і якщо низи готові до реформ, то вони верхи можуть не повторити помилку Саакашвілі. Коли людям пояснювати, ми робимо те-то, ми робимо так-то. Але ви знаєте, це може бути лише тоді, коли ми віднайдемо таких людей, які знають, що робити і як робити. Повинні прийти просто професіонали. Обов'язково. Тому що реформ без професіоналів не може бути. І однозначно, що це має бути молоде покоління. Я думаю, що дуже багато українців училось за границею. У них є сучасні погляди на життя. Вони знають, як живуть там люди. І вони більше можуть втілити в життя вот эту, таку западну модель, ніж, допустим, люди, які багато років були у владі. І давайте скажемо чесно, вони, к сожалению, нічого не зробили. Щоб сильно не розчаровуватись, не треба дуже зачаровуватись, треба реалістично оцінювати свої. І найголовніше, наш успіх якраз от в цьому тиску, до того часу, поки суспільство буде тиснути, причому не можна битися без мусорних баків, а можна тиснути іншим методом. От поки будемо тиснути на владу, до того часу вона буде рухатися. Межу правди про реформи України і досвід Грузії можете переглянути на сайті ТВ4.